Вітаю, час новин на відкритому. В студії Альона Гребельник. І про події вівторка від наших журналістів дивіться далі у випуску. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 76 нових випадків COVID-19. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше захворілих у Дніпрі – понад півсотні мешканців. Крім того, занедужали жителі Павлограда, Нікополя, Новомосковська, Кам'янського, Покрова, Слонянського та Царичанського районів. А в Україні занедужили на коронавірус понад 2400 людей. Лідери – Київ, Харківська, Одеська, Львівська, Тернопільська та Івано-Франківська області. Такі цифри наводить МОЗ. Ви бачите, що в нас коронавірусна хвороба не збертає обертів, тобто навпаки, ми бачимо, що кількість постійно зростає, зростає кількість людей, які госпіталізовані. Ми наближуємось вже до 8 тисяч щодо людей, які перебувають зараз на госпіталізації. І в порівнянні, наприклад, з липнем ця кількість зросла більше ніж в 2 рази. На Дніпропетровщині формування виборчих округів спричинило дискусії в частині ТВК. Про це йдеться в повідомленні громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області. У регіоні утворили 14 виборчих округів, які не збігаються з межами районів. Зокрема, у Кам'янській міській ТВК виникли суперечки щодо переносу 4 дільничих виборчих комісій. Вишнівська селищна виборча комісія сформувала 22 округи замість 6 або 8. У Глеювацькій сільській ТВК нові члени комісії спочатку голосували, потім складали присягу. Нагадаємо, у Дніпропетровській області утворено 7 районів – Дніпровський, Кам'янський, Нікопольський, Криворізький, Новомосковський, Павлоградський та Синельниківський. Вартові громад. На Дніпропетровщині триває проєкт «Поліцейський офіцер громади». За рік випустилися вже майже 250 правоохоронців. Вони опікуються захистом і безпекою не тільки мешканців ОТГ області, а й інших регіонів. Поліціянтів нового формату набирають на конкурсній основі. Ті, хто конкурс витримує, стають до навчання. Наразі триває 5-та хвиля підготовки. Основна частина освітнього курсу – практика і моделювання ситуацій. Як готують офіцерів громад, дізнавалася наша Марія Требушенко. Слобожанська ОТГ – одна із найперших на Дніпропетровщині, де запрацював проєкт «Поліцейський офіцер громади». Головна його мета – наблизити правоохоронців до мешканців та завоювати їхню довіру. Владислав разом з напарником працює на новій посаді вже 8 місяців. Аби стати вартовим громади, пройшов відбір, навчання та стажувався. Перше – це було тестування. Это тесты на логику мы сдавали и на знание законодательства. Второй этап – это было собеседование, там, где это было 3 стороны собеседования. Это было представители полиции, представители громады. Непосредственно нашей слобожанской громады были представители, это был глава и зам его. Владислав каже, претендентів на одне місце було 6, обрали 3. Останнє слово було за мешканцями громади. Зізнається, нова посада схожа на посаду дільничного. Дозвільна система, перевірка власників зброї, ювенальна превенція, робота з дітьми. Ми проводимо лекції в школах, в дитячих садках, патрулювання на автомобільній території, реагування на правопорушення. Пані Олена мешкає у Слобожанському практично все життя. До поліції звернулась, коли без її відома записали поручителем при оформленні кредиту. Офіцери допомогли. Я тепер можу обратитися по будь-якому питанню, яке мене хвилює. Що от і зразу от на нього реагує наша поліція. Готувати таких офіцерів вперше в Україні розпочали ще з рік тому у Дніпрі на базі університету внутрішніх справ. У виші акцентують: навчання інтенсивне. Серед практичних напрямів підготовки – психологічна адаптація, комунікація з громадськістю, тактика контраварійного керування авто. На даному етапі поліцейські готуються, як правильно встановлювати транспортне средство. Високий рівень угрози – це в тому, що предположительно чоловік вооружений автомобілем, як варіант. Либо автомобіль в угоні. От. І ми вчимо тактики роботи, остановки даного транспортного средства. Ще одна ситуація, з якою офіцер громади доводиться стикатися в роботі – домашнє насилля. Аби правильно реагувати, теорію відпрацьовують на практиці в інтерактивній кімнаті. У ній все, як у побуті – меблі, кухонне приладдя. І навіть сімейна сварка відтворена реалістично. Ми спілкуємося нормально, все, входите в стіл.
Ну ты такой же, ты здесь делаешь. На полиции Катынов Владимир Павлович. Вот он, постоянный нарушитель, сколько можно? Я не допущу того, чтобы тут продовжився уже конфлікт і продовжувалось правопорушення. Практичний курс упродовж 2,5 місяців. За словами викладачів, такі заняття ефективні, бо потрапляючи в аналогічну ситуацію в реальному житті, офіцер вже знає, як діяти. Для курсантів така дисципліна, це я вважаю, ну, як, напевно, один із самих важливих складових до підготовки до практики. Багато теоретичних предметів, однак тут у них є можливість їхні теоретичні знання провести в практичну площину. Наприкінці курсу слухачі проходять тестування, після стають до роботи. Всіх їх забезпечують формою, зброєю, транспортом, оргтехнікою і навіть житлом. З моменту запуску проєкту у громадах Дніпропетровщини працюють майже півсотні офіцерів. Було прийнято рішення вернути того самого старого дільничого, який колись було, ми там прекрасно знаємо, що з дитячих мультфільмів і фільмів радянських, але сама суть, вона фактично не міняється. Дільничий вертається в село, він там проживає, він знає свою громаду, він піклується про потреби громади і безпосередньо виконує поліцейську функцію на місці, там, де він живе, в громаді. Наразі у Дніпрі готують до випуску ще понад 120 офіцерів із 16 областей. Новий набір стартує вже у жовтні. Проект «Поліцейський офіцер громади» ініціювала Нацполіція України за підтримки міжнародних партнерів. Розрахований він до 2024 року. Дніпропетровщина – перша область України, де поліцейські запрацювали в новому форматі. Марія Требушенко, Василь Самовар, Олександр Вернегоров. Open News, телеканал «Відкритий». Поліція Дніпра спільно з рибоохоронним патрулем затримала 3 чоловіків, які займалися незаконним виловом раків поблизу села Добронадія Томаківського району. У браконьєрів вилучили понад 100 арколовок та свіжо виловлених раків. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Нагадуємо, до 30 вересня в Україні діє заборона на вилов раків. За порушення сезону тиші передбачено покарання від штрафу до обмеження волі до 3 років. Дніпровські спортсмени посіли призові місця на щорічному Кубку України з бадмінтону. На чемпіонаті, який пройшов у Києві, взяла участь понад 100 учасників у чоловічій, жіночій, одиночних, парних та змішаній категоріях. З 24 медалей, які розігрувалися на Кубку, 15 здобули спортсмени із Дніпропетровщини. З них по 4 золоті і срібні медалі та 7 бронзових. І знову на полі. У Кам'янському пройшов футбольний матч Суперліги Дніпропетровської області між 2 командами – «Олімп» та «Тополь». Як проходила гра та хто виборов перемогу, знають наші журналісти. На полі футбольних баталій – команда «Олімп». Зосереджені та максимально підготовлені, адже супротивники – потужна дніпровська команда «Тополь». Я думаю, що сьогодні результат має бути положительний. Потому что подобраны хорошие игроки, тренировочный процесс постоянно идет, команда набирается опыта, играет в Кубке губернатора успешно. Поэтому я думаю, что и в Суперлиге у команды будет все хорошо. Прогнози знавців футболу таки виправдалися. Після 2 таймів запеклої боротьби по 45 хвилин хлопці завершили матч в нічию. Тяжка вийшла гра трошки, це була перша гра наша на Суперлігу. ФК «Тополь» – достойний суперник, вони вже не перший рік в цьому турнірі. В цілому, мені здається, результат закономірний. Хотілося б, звісно, розпочати це з позитивного результату, але що маємо, то маємо. Гідно триматися на полі, вести правильну оборону та не давати супротивнику розслабитися – ось основні правила футболістів. І хоча хлопці зіграли в нічию, тренер «Олімпу» результатом задоволений. Ребята сьогодні, я вважаю, що недостойно виступили, дякую їм за це, за самооддачу. Мені по ігрі подобалося, будемо працювати над своїми ошибками, ошибки завжди є, і без ошибок невозможно грати. Відзначив гру «Олімпа» і постійний вболівальник Максим Чехута. Игра очень была серьезная, очень напряженная. Были такие моменты и опасные для нас. Ну, ничего, ребята молодцы, показали высокий результат. Ця гра стала для кам'янських спортсменів ще одним кроком до блискучих перемог. Анна Шостак, Дар'я Пшенична, Євген Ошарін. Open News, телеканал «Відкритий».
В Україні кіберспорт визнали офіційним видом спорту. Про це написав у своєму Facebook заступник міністра цифрової трансформації Олександр Борняков. За його словами, в Україні існує висока культура кіберспорту і сильні гравці, а наші команди регулярно перемагають на міжнародних турнірах. У Мінцифри сподіваються, що проведення кіберспортивних змагань, розробка відеоігор і розвиток геймерської інфраструктури дозволять поповнити бюджет країни. У найближчі кілька років у Києві мають створити перший у світі кіберспортивний готель. Найдовший скляний міст відкрили у Китаї. Така підвісна скляна конструкція на висоті пташиного польоту з'єднує два береги річки Ляньцзян. Довжина прозорої переправи – 526 метрів, а висота – понад 200 метрів. Скло, з якого зведений міст – тришаровий, загальна товщина – 4,5 сантиметра. Конструкція переправи дозволяє відвідувачам бачити, що відбувається у них під ногами. Одночасно на мосту можуть перебувати понад 500 людей. На цей час в мене всі новини. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим, гарного вам дня і нехай щастить!